Всім привіт! Презентую вам лот. Це футболки чоловічі бренду Yamamay. Вони йдуть з оцінкою, тому що при транспортуванні було невеличке забруднення саме в ось цій зоні. В деяких модельках вони ледь видні. А ось тут теж ледь видно такі, бачите, п'ятна. Ось тут уже трішки сильніше їх видно. Одна така футболка буде коштувати 45 гривень. Розміри тут від XS до 2XL. Тут переважно всі моделі білі. В лоті буде 25 футболок. Вартість такого лоту 1125 гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!